рівні зарплати. Якщо зарплати немає, люди стають залежними від інших факторів. Можливо, якщо їм дуже пощастило, вони залежні від уряду, від голови, там, чи міністрів, чи замів, чи когось, хто їх підтримує, політичних партій, і доплачує їм, чи щось пропонує в майбутньому. Так? Якщо вони не доплачують, то ми побачимо, що ну, хтось інший може почне доплачувати. Не обов'язково грошми, або зв'язками також. І ми не хочемо, щоб наші урядовці працювали не на країну, а працювали на якихось людей, які можуть щось там доплачувати. Це дуже важливо. Це принципова річ, яка не була зроблена, і вона має бути зроблена. Уряд, скорше за все, знає, що треба робити. Уряд, скорше за все, знає, як треба робити. Питання в тому, що чи уряд може в умовах тих конфігурацій, які є. В кінцевому підсумку проблема не є в політичних елітах. В кінцевому підсумку проблема є в виборцях. Це виборці дають мандат популістам, з якими пізніше президенту і прем'єру доводиться домовлятися. Це виборці дають мандат опозиції, яка обслуговувала Януковича. Це виборці не створюють достатньо чіткий запит до центральної влади, що вона має зробити. Це те, що я називаю соціальні компенсатори або амортизатори. Ви, коли плануєте реформу, ви повинні кожен шаг свій планувати соціальний амортизатор. Люди, опять же, оцінюють ділителі реформ теж по стилю. Вони повинні бути іскренні. Іскренність не можна зіграти, люди це чувствують. Треба просто говорити те, що ти думаєш, значить, ти думати неплохо. Людина, значить, це то, які є там на верхівці наші, значить, повинна мати ці три характеристики патріотичні, щоб не могла, людина не повинна мати жодних інших інтересів, крім інтереси країни, населення, країни, держави. Друге, бути компетентним, знати своє діло. Як ти міністром фінансів, ти повинна розуміти, значить, як працює Національний банк, ти повинна розуміти, як значить, працює комітет, бюджетний комітет Верховної Ради, знати, як з ними співпрацювати і так далі, компетентний в тому сенсі. Ну, треба бути коректним, треба не бути скорумпованим. Єдиний совет – відходити в сторону, тобто формувати нікі нове пространство, де формується новий тип управління, менеджменту, образування, ну, комунікації з світом. Як то, що чого не вистачає в країні, фактично от таких от інкубаторів будущего.